Вікова категорія від 26 до 40 років. І під номером 1 виступатиме Андрій Чайковський, місто Хотин Чернівецької області. Андрій, не маючи музичної освіти, дуже прагне співати. Він почав брати уроки вокалу у викладачів. Його перший виступ на благодійному фестивалі народної творчості «На крилах надій» людей з інвалідністю був настільки успішним, що його запросили взяти участь в обласному фестивалі. Андрій надзвичайно активний у соцмережах, висвітлює всі знакові події, заходи, фестивалі та проєкти, які відбуваються в громаді. Обожнює пісні Кузьми Скрябіна і впевнений, що у всіх все буде добре. Отож, друга вікова категорія від 26 до 40 років і під номером 1 співає Андрій Чайковський. Музика Володимира Вербенича, слова Миколи Синагаївського, «Чорнобривці». Thank you.
чудо.